це були добровольці. Вони не служивші, один із тих, хто вмів тримати зброю, але вони були настільки мотивовані. Так, про день створення 19-го окремого стрілецького батальйону пригадує його перший комбат, 54-річний кадровий військовий Вадим Кривоклуб. Практично всі вони, додає підполковник, були хмельничани. Хлопці були настільки заряджені, що навіть ніхто не піднімав питання за грошове забезпечення. Зброю нам зразу дали. Вадим Кривоклуб з 2007 року кадровий військовий на пенсії у званні підполковника. З 2014 по 2017 воював у Добробаті, далі в ЗСУ. У 2018 році звільнився за станом здоров'я. 25 лютого 2022 року знову призваний на військову службу. Того ж дня почали створювати 19-й окремий стрілецький батальйон. У мережі розповсюдили, говорить Вадим Кривоклуб, щоб люди підходили в театр Старицького. Прийшло людей в перший день. Ну, більше тисячі. Ми по штату навіть не могли стільки батальйон взяти. Відхрестилися, грубо кажучи, більше, ніж від половини людей. Хтось прийшов зі своїми працівниками, хтось прийшов зі своїм другом, хтось прийшов зі своїм знайомим, сусідом. Отак воно передавалося по цепочці. І ми почали відбирати людей. Вони заряджені на війну, на перемогу, але не навчені. Одразу, каже підполковник, сформували кістяк з командирів підрозділів. Були призначені командири рот, командири окремих зводів. Я їм так сказав: хлопці, ви набираєте своїх людей самі, ви за них потім відповідаєте. За словами Вадима Кривоклуба, у перший день зброю видавали під розпис. Здорові дядьки, як діти, а треба пощолкати. Привезли зброю, толпа людей, нікого не знаєш, поки вони в штаті немає. Самі хлопці, вони бажали навчитися, бажали бути корисними. Оце в нас величезний був плюс. Олег Яцишин з позивним «Ювілієр» з початку повномасштабного вторгнення стрілець у 19-му окремому стрілецькому батальйоні. Разом з Вадимом Кривоклубом створювала його. Воював на Харківщині та Донеччині. Наразі звільнений за станом здоров'я. Продовжує волонтерити. Про створення 19-го окремого стрілецького батальйону розповідає. Були хлопчики по 18 років. Ви бачили би цю картину, коли вони отримали набої, вони брали у жменю патрони і насипали в рожки. Ми навіть не знали, як вони вставляються. І ці діти пішли боронити країну, бізнесмени, які будували будинки. Там були вчителі, там були хлопці, просто діти, які ще школярі, можна сказати. І вони всі пішли воювати. Ми до двох ночі роздавали зброю 26 числа. Спочатку, пригадує Олег Яцишин, була одна автівка на підрозділ. Один бус цілий місяць на підрозділ, це мій. Двері вивалювались, не закривались. Волонтери з даражні годували нас варениками. Дякуємо вам, бо я навіть не знаю, як вас знайти, вам подякувати. За 20 діб заповнили штат батальйону, говорить Олег Яцишин. Перші бойові завдання, каже, відбулися 23 травня в Черкаських Тишках на Харківщині. Там січ наша, гей, отдай там січ наша, там січ наша на москаля йде. Всі рвалися, всі оборжалися, чому не я йду в перший бій. За словами Олега Яцишина, підрозділ брав участь у боях на Донеччині, під Бахмутом. Зараз батальйон перебуває на відновленні. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.